Сегодня мы пришли в Чебуречную протестировать чебуреки. Зараз ми зробили замовлення, чекаємо. Один чебурек коштує 40 гривень, свинина з говядиною. А дітям замовили картошку фрі, сік і узвар. Такі в нас сьогодні чебуреки. Смачного. Вам як чебуреки, понравились? Так, тепер десерт к нам приїхав, да? Діма, ти вже? Вже з мамою кушаєте? Кушаємо. Дідушка, а ти ні? Десерт. Дідушка, я теж десерт. Дідушка, посерйозно. Вкусно, Тарасик? Вкусно было. Ну, цена не было. 20 гривен.